Укрпошта почала здачу нерухомості через Прозоро. Державна компанія «Укрпошта» почала продаж права на оренду об'єктів нерухомості через електронну систему Прозоро. Продажі. Про це повідомляли в прес-службі компанії. Зазначається, що перший аукціон з купівлі прав на оренду приміщень підприємства уже відбувся в системі Прозоро продажі. Найближчим часом компанія проведе ще близько 20 аукціонів на оренду офісних приміщень, місць громадського харчування, торговельних площ. Раніше повідомлялося, що Світовий банк, СБ, планує закуповувати через систему публічних електронних закупівель Прозоро товари і послуги для своїх проєктів в Україні. За матеріалами сайту news.gr.com.